Сьогодні підбивали підсумки проекту, який реалізується у 16 громадах 4 областей України учасниками громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. Говорить директор проекту та громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін. Експерт навів приклад, коли висновки аудиту призвели до значної економії коштів. Ми мали дуже забавну ситуацію, коли в Миколаєві експлуатація одного гектару насаджень була в 5 разів дорожчою, ніж у Києві. Це було у 2015 році. Зараз можу сказати, що ми домоглися адекватної ціни порівняно з київською, а це 32 мільйони економії. Серед делегацій з Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей були і представники органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад Миколаївщини. Разом напрацювали пропозиції органам влади, щоб вдосконалити та зробити місцеві бюджети результативнішими. За підсумками конференції планується підготовка резолюції. Вже очевидно те, що необхідно вдосконалити сам перелік програм, тому що не завжди, скажімо так, програми відповідають сьогоднішнім потребам міської громади, і всі питання життєдіяльності в конкретному випадку міста закриті тими чи іншими програмними напрямами. Підтримує створення резолюції заступниця начальника фінансового управління Вознесенської міськради Тетяна Лисогор. Ми зараз ознайомилися з проектом резолюції даної конференції, і як ніколи, знаєте, буває думка, яка співпадає, не співпадає з чимось, можемо погодитися. Наразі даний проект, співпраця призвела до того, що цей документ, він висвітлює всі проблемні питання, які би нам хотілося про них зараз говорити, про них зараз відпрацьовувати, тому як наразі це, як ніколи, є актуальним. Ми зараз, саме фінансисти, стоїмо перед такими складнощами, що нормативно-правова база не дозволяє нам досконало оцінювати ефективність тих програм. Вознесенську міську територіальну громаду Михайло Золотухін називає однією з лідерів в ефективності місцевих бюджетів серед громад 4 областей України. За критеріями впровадження програми цільового методу, лідерами на південному сході України є Баштанка та місто Вознесенськ. Це об'єктивно, а не тому, що Миколаїв приймає конференцію. Дійсно тому, що протягом 2 років у нас сформувалась така група міст-лідерів. Досвідом баштанської громади ділився міський голова Іван Рубський. Найбільше проєктів по розвитку більше 50. І є 10 стратегічних об'єктів, які війшли і вважаються найкращими, і на контролі сьогодні будуть у президента і уряду, в тому числі і наш басейн, який ми сьогодні сучасний будуємо, а унікальність цього басейну, що він дуже енергоефективний, малозатратний. Конференція відбувалась в рамках проєкту громадської організації Фонду розвитку міста Миколаєва за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.